Ну а тим часом центральна влада руйнує середню освіту у регіонах. Про це заявив народний депутат України, лідер партії «За майбутнє» Ігор Палиця. Уряд вирішив зекономити на школах і виділив навчальним закладам лише третину необхідних коштів. Формуючи держбюджет, не врахували сповна підвищення мінімальної зарплати. Ігор Палиця наголосив, громади уже відчувають дефіцит фінансування українських шкіл. Освітні заклади не можуть не те, що відремонтувати їдальні, а елементарно перекрити діряві дахи. Мало того, грошей бракує навіть на зарплати учителям. Фактично половина громад відчуває суттєвий дефіцит фінансування середньої освіти. Тільки на зарплати вчителям, які працюють у регіонах, не вистачає 855 мільйонів гривень. Партія «За майбутнє» вимагає змінити систему розрахунку потреб регіонів на фінансування середньої освіти. Необхідно терміново збільшити обсяг центральної освітньої субвенції для місцевих бюджетів. На якості освіти наших дітей економити не можна.